Вже не за горами початок літніх канікул, тому, аби зменшити ризик дитячого травматизму на дорогах, працівники Державтоінспекції вже вкотре гостинно переймали школярів у себе на території обласного відділу ДАІ. Вартові доріг для малечі провели вікторини, екскурсію до свого музею та багато іншого. Проте головна мета зустрічі була не гедоністична, а виховна. Проводимо профілактичну роботу серед підростаючого покоління, аби наші дітки дотримувались правил дорожнього руху в першу чергу, не наражали себе та інших на небезпеку і не потрапляли в неприємні ситуації на дорозі. Це основна наша мета. Родзинкою ж програми було катання малечі на службових автомобілях та мотоциклах. Саме це для дітлахів запам'яталось найбільше. Адже всі вони вперше опинилися на території обласного ДАІ, а тим паче проїхались на службовій спецтехніці. Зі свого боку діти віддячили вартовим доріг своїми знаннями правил дорожнього руху. Треба дивитися на світлофор. Якщо його немає, то треба переходити на пішохідний перехід. Або якщо просто по дорозі, то треба дійти до середини, подивитися наліво, подивитися на середину, подивитися направо і дійти до кінця дороги. Подібні гостини стали популярними серед навчальних закладів краю. Керівники шкіл самі звертаються до працівників Державтоінспекції з проханням провести екскурсію. Адже подібне живе та невимушене спілкування на тему правил дорожнього руху відкладається в дитячій пам'яті набагато краще, ніж сухі друковані рядки. Владислава Стецюк, Віталій Годилко, випуск новин.